Ну что, всем доброго вечера. Короче, это стрим в записи, без купюр, как-то кажуть, без каких-то там, блин, монтажа и так далее. Записываю из машины своей рабочей Honda Jazz, друзья, на которую вы скидывали неоднократно бабки. Я за это вам искренне благодарен. Сейчас 20 часов 18 минут. Как только этот стрим будет записан, он сразу же будет выложен в сеть, так что считайте, что это практически прямой эфир, без всяких там этих приколов и монтажей. Я это не люблю, сами знаете, я люблю, чтобы все было ровно и честно. Вот. Вчера был первый пробный стрим в именно прямой эфир, ну, то есть я включился со своего старенького, блин, 10-летнего ноутбука, который со мной ездит по всем районам выконания, в которых и мы только не были. Вот, мы просто, ну, не было возможности купить себе новый ноутбук. Реально не было возможности. Поэтому извините за качество картинки. Там плохая камера стоит, 0,3 мегапикселя. Вот, там плохой интернет, немножко лагает, но, блин, все как есть. Сейчас записываю этот типа стрим, но по сути это запись, хотя и без, опять же, без монтажа, без выреза, как есть. Говорю с вами напрямую, вот, чтобы вы видели меня, мое лицо, и у вас не было никаких сомнений в моей честности и так далее. Вот, сейчас я записываю с телефона Motorola G14. Я купил его для того, чтобы именно для работы. Благодаря своему однокласснику Мише Шаргородскому, ему отдельная зига любви за то, что он мне скинул денег для того, чтобы я мог обеспечить себя, ну, всем необходимым. Мне реально для работы на тот момент был необходим этот телефон. Не думайте, что это какой-то, блин, дорогой iPhone. Это телефон, который на розетке обошелся в 4500 гривен. Сами понимаете, это копейки. Тем не менее, в нем нормальная камера. Этот телефон не произведен китайскими коммунистами. Это Motorola, это американский бренд. И поэтому, ну, поэтому мы выбираем Motorola. Тем более у нас Motorola Radeki. Вот, и мы этот бренд полностью поддерживаем. Если вы хотите купить что-то в альтернативу китайским всяким Xiaomi, Oppo и прочей лабуде, то покупайте Motorola, это по цене будет то же самое, но вы не будете спонсировать китайский коммунизм. Вот. Я возьму с собой чаек. По традиции, друзья, все тот же Dahun Pao, что и вчера. И поговорим сегодня об актуальном вопросе. Я обещал отвечать на вопросы подписчиков, друзей, побратимов, всех, кто мне пишет. Был вопрос по поводу того, что происходит у нас по обеспечению. Я буду рассказывать исключительно за свое подразделение. Это окремый зенитно-кулеметный батальон в составе ППО. Мы работаем как прикомандированные к другим подразделам. То есть мы как бы такой, блин, батальон на подхвате. Вот. Работаем мы на бандеромобилях. Кто понимает, о чем речь, то тому и не надо лишних объяснений. Кто не понимает, ну, поищите немножко по интернету, поспрашивайте у знающих, что такое бандера автомобиль. Ну, или послушайте соответствующий трек. Или доповедь этих, блин, рашистских генералов, вы будете знать, что такое бандера автомобиль. Кто следит за моим инстаграмом и немножко за этим каналом, тот знает приблизительно, на какой машине мы работаем. Вот. Сразу говорю, что это автомобиль не новый, это машина 2011 года выпуска. Ее пробег в милях 168, это где-то 270, приблизительно, я сейчас говорю абсолютно приблизительно, в километраже. 270 тысяч пробега, ну, автомобилисты знают, что это такое. Вот, это что касается обеспечения технического. Я скажу сразу, что мне, честно, не хочется сильно тут перед расистами. Я знаю, что тут российские гомосексуалисты часто заходят для того, чтобы посмотреть этот канал. Вот, по своим там разным причинам, я не буду прям слишком разъебывать, как-то, як то кажуть, наши Минобороны. Вот, хоча я з великим задоволенням разъебую
нашу владу. Я намагаюся розмовляти українською в першу чергу для того, щоб російські підари не могли зрозуміти отак легко, про що я кажу. Тому я буду розмовляти в перемішку на своєму донбасянському діалекті і українською мовою, щоб цим підарам було важче зрозуміти наші слабкі сторони. Але вибачаюсь одразу перед там тими, хто прям дуже ратує за українську мову. Вибачте, я є донбасянином, моя все-таки рідна мова є донбасянський діалект української мови. Тому, як би вам там не хотілося, як би я сильно не любив українську мову, і як би я гарно нею не спілкувався, я все одно іноді буду переходити на донбасянський діалект, для того, щоб мої земляки, до них теж в тому числі поступав мой донбасянський вайб, щоб вони чувствовали, що люди Донбаса — це не тільки ота діч забита, которая уже где-то задвухсотилась под Бахмутом и Солидаром, которая шла против нас в составе армейских корпусов ЛНР и ДНР. А что это нормальные пацаны, 1488, нормальные украинские нацисты, укрокаратели, которые ебашат и роблят свою справу. Мы говорили об автомобиле, на котором мы ездим. Это Ford Ranger 2011 года, Бандера автомобиль, со стрелковым оружием в калибре, скажем так, крупнее, чем 7,62. Вот. Работаем как мобильная огневая группа. Я каких-то подробностей говорить особо не буду. Во-первых, потому что не хочу пидорам давать какие-то там дополнительные данные. Во-вторых, не хочу провоцировать нашу контрразведку, СБУ и так далее, потому что являюсь все-таки патриотом Украины. Считаю, что основной враг — это внешний враг, а внутренний враг, в том числе и коррупция, и коррупционеры, которые создают для нас неблагоприятные условия для выполнения своих боевых заданий, это второстепенное, хотя и второе по важности после уничтожения нашего основного врага. Вот. По поводу автомобиля, на котором мы работаем. Говорю сразу, юлить не буду. С машиной нам повезло. Я сейчас тут сделаю, может, небольшую рекламу компании Ford, но Ford Ranger в кузове XL, четырехместный пикап, это очень-очень неплохая машина. Насколько вот я скептично относился к Ford, насколько я вот наоборот позитивно относился к японскому автопрому, вот, многие там как бы хвалят L200 Mitsubishi. Говорю как есть. В реальных боевых условиях американский брутальный пикап это очень-очень неплохо. На фоне более новых, более, скажем, комфортных, красивых машин, таких как там L200, Toyota Hilux, Nissan Navara. Брутальный, немножко страшный, такой именно по-мужицки, по-рейнджерски уёбичный Ford оказался очень даже неплохим. Что касается обеспечения со стороны державы, скажу так, буду говорить такими намеками. Старшие люди, которые стоят над нами, сразу же дали нам намек на то, что обеспечение автомобиля стоит на нас. Типа мы получаем боевые, ну как боевые, додатково винагорода за выполнение, за ведение боевого чергования. И типа этих денег должно хватать для того, чтобы обслуживать 14-летний турбодизельный внедорожник. Слава богу, что наш Буцефал, как мы его называем, он оказался довольно-таки крепким. Волонтеры нам помогли разве что с заменой радиатора, с заменой колодок, ну еще там каких-то мелких расходников. Что касается других машин,
в підрозділі, то пацани там вкладывают свои деньги, говорю, как есть, то есть экипаж из 4-5 человек просто работает во многом на то, чтобы обеспечивать машину на ходу. Особенно если очень не повезло с машиной, выбачайте, будете вкладывать свои. Например, пацаны на L200, которые работают вместе с нами в соседнем экипаже, были с нами в районе выконания, работали на Востоке по птичкам, они уже вложили в свою машину там порядка, ну, как они говорят, 14-15 тысяч гривен. Ну, понятно, что, может быть, это не какие-то там сумасшедшие деньги, учитывая, что эта машина там все-таки дорогая, внедорожник полноприводный, не новый. Но, тем не менее, бляха-муха, ты вкладываешь деньги в машину, которая стоит на черных номерах, которая находится на подпорядкувании військовой частины. Это не твоя личная машина, ты ее не используешь для своих целей, ты ее используешь исключительно для работы. И ты еще вкладываешь, скажем так, по 4 тысячи с человека на то, чтобы поддерживать ее в рабочем состоянии. Ну, в ЗСУ не такие высокие зарплаты, как там рассказывает вам пропаганда наша украинская. И 4 тысячи гривен это деньги. Никто тут не шикует. И учитывая то, что машины скидывают реально полностью, ну практически полностью на экипаж. А если вы хотите пободаться, то вам придется ждать запчасти 2-3 месяца. Ну, по факту так. Я, например, подавали заявку еще в начале січня, это в начале января, на то, чтобы нам поменяли вот эти основные расходники. Ничего, кроме соляры, батальон не выдав нам. И чтобы не чекать этих всех пыльников, каких-то там, блин, колодок, просто зверталась до волонтерів, які просто нам привезли всю цю шнягу і була проведена заміна цих розходників. Звичайно, ніхто не чекав, поки все це надасть батальйон, бо це все навмисно. Навмисно це все затягується для того, щоб ну, скинути це все конкретно на екіпаж. Як це проходить все по документам в батальйоні, я чесно не знаю, я не діловод, я не штабний. Я работаю в бойовому экипаже и не впадаю в ті подробиці, як воно має бути. Але підозрюю, що все-таки якісь гроші держава виділяє на те, щоб забезпечувати автомобілі. Тим паче, коли підрозділ складається тільки, блін, з мобільних вогневих груп, які розкидаються по всій країні взводами і ротами. Ну, тут как бы не нужно к бабке ходить, чтобы понимать, что что-то тут нечисто. Это что касается забезпечення, там люди спрашивали, как там насчет забезпечення. По забезпеченню народ вот именно вот так вот оно и есть. Теперь спрашивали по еде. По їжі. Друзі, дивіться, мобільна група з 4 чоловік, плюс 5 це як на заміні йде він, ну, типа як додатковий персонаж, надається, от крайній раз нам видавали їжу, буквально вчора це видається на неділю. Це 4 банки тушеного м'яса, 6 банок сардін, десь 2 кіло якоїсь крупи чи якоїсь там вермішелі, там щось таке, плюс десь півпачки печива, 2 палки колбаси сирокопченої, пів палки сухої копченої колбаси, щоб ви розуміли, ми реально її ділимо між екіпажами, 1/4 цієї буженіни. От, крайній раз м'яса не видавали взагалі, м'яса, ну, сирого м'яса, типа свинини, курятини немає. То що ще? Та, ну, 3 буханки хлібу білого, 3 буханки хлібу чорного. От, і все. Ну, іноді можуть дати яблука, іноді можуть дати згущенку, іноді можуть дати сік. Але якщо так брати, ну, по-чесному, якщо казати, як воно, ну, відбувається, то нормального хавчика вистачає на 3 дні із 7, на які видають. Ти ж не будеш їсти тупо овсянку. От, до речі, молока вже давно не видавали.
Я навіть не пам'ятаю, чи воно було. От. В плані забезпечення наш підрозділ, конкретно мій, в плані забезпечення їжею, все, ну скажімо, все дуже не дуже. От, отак от будемо казати. Звісно, це ППО, це не піхота, це не штурмовики, це не якісь там підрозділи, які знаходяться безпосередньо на передку. Це, ну, найближче наше розташування до передку, це було десь 20 кілометрів. Тобто, це туди долітає лише реактивна артилерія в кращому випадку. Тобто, це не є передок в класичному розумінні. Але, тим не менш, я вважаю, що солдати, сержанти, старшини мають бути забезпечені, а вони не забезпечені. І, ну, чесно вам скажу, що багато їжі ми купуємо за свої. Тому, коли я кажу, що, типа, друзі, будь ласка, дайте якісь там донати на їжу, в тому числі, то я це не просто так кажу, бо, ну, дійсно, багато що купується за свої гроші, а самі розумієте, що ну, зарплата військовослужбовця не така велика, тим паче, що ми живемо на особистому забезпеченні постійно. Ну, типа, самі собі готуємо, до речі, самі собі готуємо. От, іноді буває, що нам місцеві люди, де ми розміщаємось, підкидують якусь там хавчик якийсь. От, але, ну, насправді ти ж не будеш завжди звертатися до людей. Тим паче, ну, це дійсно трошки нечемно. Багато в кого в місцевих жителів теж воюють рідні. Ну, і ти просто, ну, відчуваєш себе неправильно. Це трошки не є правильним питати у людей про те, щоб вони вам готували. От. Це що стосується забезпечення їжею. Там було питання. Зараз я включу телефон, щоб мене хоч трошки було краще видно. Бо вже сідає сонце. От. Я хочу, щоб у нас якийсь стрім був більш-менш конструктивний, і ви мене хоча б бачили. От. Що стосується забезпечення одежею? Для початку розкажу, як це було в 14-й бригаді, коли я служив. Це окрема механізована бригада, одна з найбільших бойових бригад в нашій країні. Ну, по ній, в принципі, можна міряти середню, скажімо так, середнє положення по всім підрозділам. За весь час служби у 14-й мені, по-перше, видали літні берці в учебці, де ми були, і форму. В тій самій формі ми воювали. Потім 14-та бригада видала зимню форму, повний комплект, з зимніми берцями. Щодо себе, в плані 14-ї бригади, мені, в принципі, нема на що жалітися, бо насправді 14-та бригада дала мені, в принципі, весь комплект, в тому числі і фліску, яка майже ні до кого не доходить, але мені була видана навіть фліска і бойова рубаха. Тобто в 14-й бригаді у мене було все. Але треба зважати на те, що я крайні півроку, вплоть до листопада 23-го, проходив вже службу там в якості робітника штабу. І, ну, я буду відвертим, штабним хлопцям видають все. А от хлопцям бойовим і хлопцям, які перебувають на ППД, в тому числі обмежено придатні, які перебувають в розпорядженні бригади, які входять в наряди, їм часто видають далеко не все. Наприклад, багатьом моїм побратимам видавали мінімальний комплект, це штани, бушлат, підбушлатник, якісь там шкарпетки і так далі. От. Тобто, теж мутки мали місце. Але, друзі, хочу відмітити, що 14-та бригада на фоні того, що відбувається, наприклад, в нашому зараз батальйоні, зенітно-кулеметному, це ніхуя собі ахуєнна бригада. Бо тут, наприклад, нашим хлопцям, ну і мені в тому числі, зараз мали б видавати літню форму, а видають тільки штани і кітель.
і то немає всіх розмірів. От, така у нас двіжуха. Тобто багато що тобі, ну, що тобі на потребі, тобі треба купувати самому. Так воно і є. Наприклад, ми, от я от є частиною мобільної вогневої групи. Ну, реально, ми не приймаємо участь в прямих бойових діях, ми працюємо по пташкам, по ракетам. Тобто ми більш вільні у виборі одежі. Ну, там самі собі купуємо взуття, якісь там футболки, шорти, головні убори, якісь там фліски, пайти, це все на нас. Бо так видають чисто штани, в яких реально жарко, і кітеля, в яких реально жарко. От. Тож ви бачите, що ну, то, в чому я служу, це, блін, пайта. От. Ось така охуєнніша. От. Ну, штани видали. Берці я собі купував ще наприкінці 22-го року. Це МТАК-алігатори, ну такі не видають в частині. Це купуєш собі сам, якщо хочеш бути більш-менш ну, в нормальних, нормально забезпечений. От. І ну, кепка, то понятно, це все сам собі купуєш. Тому по одежі скажу, що ну, конкретно в цьому підрозділі, де зараз проходжу службу, я не буду казати, що це за підрозділ. От. Скажу лише, що це конкретний підрозділ, який займається роботою по пташкам. От. Складається з мобільних груп. От. І завжди перебуває в прикомандируванні до інших частин на підсиленні по роботі по обороні об'єктів критичної інфраструктури і по обороні цивільних об'єктів. От. Це те, що касається забезпечення. Я знаю, що багато хто з вас хоче допомогти підрозділу, хоче допомогти мені особисто. От, і не обов'язково допомагати саме грошима, хоча гроші теж потрібні на нагальні потреби. Ті ж самі там забезпечення автомобіля, в тому числі, в якому я зараз записую цей стрім. Це і резина. Це і розходники, це якісь там свічі, гідрокомпенсатори на двигун, масла, фільтра. Ну, самі розумієте, машина їздить, ходова вбивається, машинки у нас не нові, як я сказав. У нас машини в середньому пробіг 200 тисяч плюс кілометрів. Тобто, самі розумієте, що для того, щоб підтримувати цю машину на ходу, ми завжди потребуємо вашої допомоги. І в першу чергу гроші, які ви відправляєте на той рахунок, що ви бачите внизу, це гроші конкретно, ну, більшість їх іде на автомобілі і на якісь там, ну, комплектуючі, якусь там мінімальну снарягу. Якщо ви нам хочете допомогти речами, друзі, на даний момент ми потребуємо в першу чергу футболки, головні убори – це бейсболки, якісь панами в пікселі, в мультикамі, в оліві, в койоті. Все, що вам, ну, все, що вам більше до вподоби, для нас немає особливого значення. Головне, щоб це було щось нормальне і в плані зносостойкості і так далі. Також ми потребуємо кросівки. Спортивні, в першу чергу. У нас специфіка роботи така, що ми ну, більш не в берцах бігаємо, ми, ну, у нас більш спортивний такий стиль. От, тому, друзі, якщо є можливість скинути пару, там, тройку тисяч на нормальні кросівки, якісь там Nike, New Balance, Adidas, ну, ми не намагаємось не витрачати гроші на якісь там китайську якусь херню. Якщо купувати, то купувати щось нормальне. Якщо ви дійсно хочете допомогти, то скидайте гроші або скидайте, ми вам скинемо розмір кросівок, які нам потрібні для хлопців. І обов'язково це буде все діти до хлопців з мого екіпажу. До нашого кулеметника Вітя Альвареса, до нашого механіка Демона, до нашого командира Хатабича, або до, не безпосередньо до мене, який виконує функції водія і кулеметника в тому числі.
В світі ми працюємо двоє як кулеметники, працюємо зі стрілкової зброї. З демоном я працюю як водій, він мене підміняє як водій, він гарний механік, він мене підміняє як механік. Ну, а командир, самі розумієте, є командир. Це щодо того, що ми потребуємо наразі. Плюс, звичайно, ми потребуємо основних розходників в плані їжі. Це може бути якась нормальна консерва, ми завжди таке приймаємо. Це може якісь сухпаї, бо ви бачите, що нам багато чого не вистачає. Це може бути будь-які ніштяки, вкусняшки, які ви нам хочете відправити. Я відвертий з вами, ми від цього не відмовляємось і завжди з радістю це отримуємо від вас. Також ми з задоволенням приймаємо чай, каву у всіх виглядах розчинна чи мелена. Яку б ви нам не надали каву, ми завжди будемо раді повнити свої запаси. От. Це щодо того, що ми потребуємо кожного дня. Ну і звісно, фармацевтика і гігієна. В першу чергу це вологі салфетки. Сухі салфетки. Ну, щодо медикаментів, то це може бути якісь там, скажімо, антибіотики, азітраміцини. Це може бути супрастін, спирт або бетадін, навіть краще. Це може бути атаксіл. Ліки від жаропоніжаючих, це німісіл, ібупрофен. У такого плану парацетамол, бінт, вата, ну і все, що ви вважаєте за потрібне. Трошки може забагато вам тут приділяю увагу щодо того, в чому ми виявляємо потребу, але питання було саме таке, і я відповідаю на нього. Я вдячний Євгену Середі, що задав таке питання. От, і я ще раз наголошую, наша мобільна вогнева група, яка працює і по пташкам і оберігає небо над Україною, не від чого не відмовляється. Якщо щось нам буде забагато чи не потрібно, то я вам скажу це до того, як ви будете це відправляти. Пишіть мені в коментарі, я з вами зв'яжусь і скажу, куди це можна відправити новою поштою, а також знизу ви можете побачити наші реквізити, це моя карта Монобанк, куди ви можете відправити пару гривень для того, щоб наш підрозділ відчував себе у фінансовій безпеці, тому що ви самі бачите, що потреби треба закривати завжди, кожен день, і їх менше не стає. Тим паче зараз, коли наступає такий вирішальний момент в плані війни з підарасами, за Росією. Дякую всім, хто був на зв'язку. П'ю за ваше здоров'я цей китайський дахунпао. Сподіваюсь, скоро з багатьма з вами побачусь, особливо з тими, хто нас підтримує і грошима, і матеріально. Друзі, я всіх вас обіймаю, люблю. І я вас запевняю, що Україна обов'язково переможе, а ФСБ знайде свою смерть саме на українських термінах. Слава Україні! Смерть ФСБ! Ми обязательно победим!